Надя! Перевізники відмовляються перевозити пенсіонерів, а вартість проїзду 12 гривень. Тому нам є нерентабельним туди їздити. Більшість отримують домашні господарства. Будинки не пристосовані до проживання. І потрібно їздити майже кожен день. Якщо буде відмінено, це ставить пенсіонерів до зубожіння, до голоду. Ми зібралися з масивів, з Веснянки, з Жабки, з Вишеньки, з усіх дач, щоб нам дорого стало платити. За що? Відмінили пільги за дорогу. За дорогу відмінили пільги. Провізники кажуть, що їм не платять. Не платять дотація, вони повинні нам треба платити повністю. От нам, наприклад, Веснянським треба 12 гривень платити. В одну сторону. В одну сторону. Ну, поки домовились на травень по 5. А є? Ну, і по 5 туди, і назад. Нам дорого, кожен день нам дорого їздити. Нам виділила держава 1 мільйон 900 тисяч на проїзд, на дотацію. Якщо виділила, то щоб вони її не заникали тут, тому що шофери далі не хочуть нас провозити. Вони прийняли цю компенсацію і по процедурі передали на підписання президента. Ми, а саме управління соцзахисту, ну я з департаменту інфраструктури, чекаю, що президент підпише, передасть його відповідно на місця. Через відповідні міністерства і почнеться процедура підписання з перевізниками договорів і компенсації. Тут це буде тягнутися, хто знає. Я знаю, ми написали максимальну кількість листів, прохань, телефонних розмов з вищим керівництвом, щоб вони прискорили це все.